каже: Надка, так вона ж нажимає, там вона оце все клацає, семплує і лупить. Відкрила собі телефон, і ти починаєш говорити, така: о, вона сказала щось хороше, напевно, зараз щось погане скаже, я вимкнула. Це той коктейль, який я обожнюю. Мені здається, хтось почув мої думки і просто їх матеріалізував в твоїх релізах. Я просто, можна сказати, виросла на твоїй музиці. Я пам'ятаю, коли Тут. ця музика, вона вже така стара, така давня, і вона досі існує, досі живе. Знайшовся куточок на Фабричній зі столом, під який підкладена цегла. Насправді це вперше, коли Берлін їде в Чернігів. Це такий новий рівень артисток, і ти розумієш, що можна вже відпочивати, сидіть на бесі. Dumanı yarım duman dolenoyo. Is it duman when you try on it no? Is it give no do bazela no? Is it give no do bazela no? Dumanı yarım duman dolenoyo. Is it duman when you try on it no? No, do bazelano, no, do bazelano. It's many yarum to mandolino. It's a man when you try. No, do bazelano. It's a kid, no, do bazelano. No.
Вітаю! Сьогодні у нас надзвичайна гостя Ганна. Це артистка, яка живе в Берліні, але робить надзвичайним звучання українського фольклору. Сама їздить в експедиції, записує, семплує і все це відтворює наживо. Я дуже хочу вас познайомити із цим лайвом, із тим живим виступом, тому що, мені здається, для вас я відкрию цілий всесвіт нового сприйняття того, як може сучасно, еклектично і просто космічно звучати українська автентична традиційна пісня. І це той випадок, коли Берлін їде в Чернігів. Вітаю! Я дуже рада, що ти тут. Для мене це як новий щабель, тому що привносити мистецтво дійсно з великої літери в широкі маси – це мрія. І відповідальність одночасно. І це дуже круто, що лайв, і артист, і музика, яка надихає і розриває, сьогодні, нині тут. І я думаю, що багато хто про тебе дізнається в Україні і серед глядачів, і серед тих, хто слухає, хто надихається. І це класний момент інколи бути ключиком до якогось величезного всесвіту, який відкриється людям. Я тебе вперше побачила на В'яві. Це був етнофестиваль, на якому ми грали, а ти грала перед нами. І я не знала тебе ні як артистку, ім'я було незнайоме, і чула за лаштунками якусь дуже цікаву музику. І кілька разів навіть виходила дивитись перед сценою, якщо чесно, мене відвисала щелепа. І Женя ходив, Євген маю на увазі, Філатов, також віддивлявся там і збоку, і за лаштунками, і ходив в аудиторію безпосередньо перед сценою, щоб подивитись, що там відбувається. І він каже: Надка, так вона ж нажимає, там вона оце все клацає, семплує і лупить. І ми тоді так тебе запам'ятали і обговорювали, і я потім реально тебе знайшла в соцмережах, почала слухати, і була взагалі здивована, що я тебе не знаю, і зраділа, що взагалі так і є, що тебе запросили пограти на цей фестиваль. І від того часу я тебе за тобою слідкую і віддивляюсь всі твої міжнародні успіхи. Також було шоу «Критикани», на якому уже закінчилось правило про те, що артист когось рекомендує, але я настояла і сказала, можна хоча б про одну артистку я розкажу. І Макс зробив виняток, каже, ну, Ната, розповідай. І розповіла про тебе, і мені здається, що мені дуже навіть багато людей писало про те, що дякую за рекомендацію, це дійсно відкриття, і мені приємно, що можна когось порадити, і цей хтось може настільки зрезонувати людям. І це велике щастя. По-друге, для нас сьогодні перший раз така практика, коли наша гостя живе за кордоном. Живе поза Україною, але, як ти сама себе називаєш, українська артистка based in Berlin. Правильно? Так. Я знаю, що ти з 13 років живеш в Берліні. І дуже багато є про що поговорити, як Україна виглядає ззовні очами українки через уже знання менталітету німців, наприклад, європейців. Дуже багато таких питань не про музику, але спочатку все ж таки про музику. І як твоя родина настільки зберегла українськість, що тато тобі подарував якусь суперзбірку пісень, яка тебе надихнула на першу пісню. Тому що, як правило, еміграція дуже комплексне поняття, і люди дуже багато і часто свідомо асимілюються. Тобто, я так розумію, що це папа відноситься до якоїсь такої свідомої бульбашки, да, в якій це було збережено, передано тобі, а ти вже це просто пронесла крізь себе і зберегла. Як так відбулося? Нато, дякую тобі, що я можу бути тут. Для мене це величезне щастя. Я просто, можна сказати, виросла на твоїй музиці. Я пам'ятаю, коли... Олди, тут! Ну, не те, що виросла, але я пам'ятаю, розумію. коли, наприклад, вийшов кліп на пісню «Зеніт», я його побачила, я не могла повірити. Ну, я думаю, як багато людей в Україні, але і за межами України, що це з України, і так можна робити. І, ну, що я зараз тут, у тебе вдома, для мене це,
Насправді, напевно, коли я буду вже вдома і така перевдягнусь в домашні речі, я зрозумію, що відбулося і що я була у тебе. Круто. Це реально дуже, велике щастя бути тут. І коли ти мені скинула це відео з критиканів, і я спочатку не зрозуміла, про що там. Тобто це було вже дуже пізно, я щось така відкрила собі телефон, і ти починаєш говорити, така, вона сказала щось хороше, напевно, зараз щось погане скаже, я вимкнула. І така думаю, треба ще раз відкрити, може не скаже нічого поганого. Я передивилася до кінця, я була в шоці. І ще раз відкрила, ще раз подивилася. І потім почали писати люди. І це, треба сказати про твою аудиторію, що це такі люди, які зацікавлені в музиці, які свідомі, які відкриті, які слідкують, які реактивні, вони дивляться і потім послухали тебе і перейшли на мій аккаунт. Тобто це великий комплімент тобі і твоїй аудиторії, що вони такі зацікавлені в чомусь досить нішовому і певною мірою складному. Так. Тому, так. Про батька-українськість. Як так вийшло? Що Про батько-українськість? Так родина це все зберегла. В 90-х, коли батьки мали віддавати нас в школу, вони вирішили цього не робити. Тому що це були вчителі, яких ще знав мій тато, до яких він ходив навчатися. Він знав, що там буде передаватися ще з часів його дитинства. І вони якось так створили простір для нас, в якому дуже багато було інформації, було рефлексії. Моя мама музикантка. Тобто питання в тому, що чи почнеш ти займатися музикою чи ні, воно ніколи не стояло. Було питання коли. І коли виповнилося 6 років, це був такий день, треба починати. І, але як ти правильно сказала, що коли міграція відбувається, і ти опиняєшся в чужому середовищі, і менталітет німецького суспільства, він дуже відрізняється від українського. Я уявляю. І я ще вперше пішла в школу, коли потрапила до Німеччини. Тобто система шкільна була для мене незрозуміла, і суспільство німецьке, всі ці культурні, соціальні норми, я їх не розуміла. І тому для мене був такий якийсь рефлекс, що я хочу бути частиною цього суспільства. Тому я буду намагатися грати по правилам, навіть якщо я їх не розумію. І коли я закінчила школу, то вперше я якось так прокинулась і зрозуміла, що я намагалася підлаштуватися і якось війти в це русло німецького суспільства, і навіть забула, що я хочу, хто я така, хто Ганна, що вона хоче від життя. І я пам'ятаю, коли мені було 6 чи 7 років, я мамі сказала, я хочу бути вокалісткою. Вона, правда, трохи засмутилася, тому що вона хотіла, щоб я грала на фано. Але я все одно не пішла займатися музикою. Пішла на факультет філософський в Лейпцигу і по обміну приїхала до Києва на рік. І це був дуже-дуже важливий момент для мене, тому що я ніби так раптом відчула себе знову, коли потрапила в середовище своєрідне. Тобто виходить, що тебе саме Україна надихнула Так. повернутись до того, ким ти є, і оцю музику, якої не могло з тобою не статись, вона сталася саме тут, коли ти повернулась на якийсь момент. Так. Я що хотіла зауважити, що я коли почала слухати твою музику, і ти в якийсь момент прислала мені альбом «Утопія» ще перед релізом, на те, щоб я його як послухала, можливо, свою думку, якусь там рецензію написала. Я побачила повний підхід, не тільки те, як це звучить, не тільки те, як це все виглядає, концептуально записано, зведено, спродюсоване, але ще й оця, опис, інформація щодо кожного треку, це як ніби захист дисертації якийсь музичний. І я зрозуміла, що це такий підхід, я впізнаю в цьому такий європейський підхід до того, щоб максимально залучити глядача, до того, щоб ця робота була обґрунтованою, зрозумілою, щоб ти поринув у цей контекст. Те, що ти базувалася, навчалася саме там, мені здається, це якось, з іншого боку, ще дає можливість трошки по-іншому зазвучати цьому фольклору і показати нашим і іншим людям нас іншими очима, для тих же інших очей. Це дуже великий бонус того, що це отак обгорнуто і подано, але при цьому мене дуже радує, що саме наповнення
не просто якісь випадкові пісні, а мене, напевно, зачарувало ще те, що ти сама поїхала в експедицію, і при тому, що ти не експедиторка, тому що це ціла Взагалі, царина. ні, це- Мені дуже сподобалась історія про те, що ти наївно поїхала, типу, Дуже для наївно. того, щоб постучати в двері «Добрий день, заспівайте». Але це так не працює. Розкажи от про цей досвід, тому що це так цікаво, що експедитори – це недооцінені люди, які десятиліттями налагоджують контакти, дипломатичні стосунки з бабками, які нікому не відкриваються. Треба заходити через там голову села, району, щоб там подзвонили, алло, Михайлівна, відкрити Будь ласка, двері. Да. на Тут годинку. приїхала, ні, я сьогодні не хочу, я сьогодні захворіла, а потім неможливо зупинити. Розкажи про цей досвід. Я хотіла ще сказати про оформлення альбому, тому що всі ці маленькі дисертації, насправді, я їх роблю для іноземців, які не розуміють пісні. Я розумію. Я розумію, щоб їх занурити в контекст, звідки, чому, про що, навіщо, я розумію. Тому що музика, вона, звісно, досягає серця, але, ну так, гарна пісня, ще одна гарна пісня. Мені хочеться, щоб вони розрізняли, про що саме контент. І коли я там концерти граю, я теж дуже багато розповідаю про, ну, перекладаю контекст, звісно, і зміст, і про контекст розповідаю. Тобто це саме для іноземців цей буклет Але був в цьому написаний. і бонус, ну, якби перевага в тому, що ти можеш зрозуміти, якою мовою вони можуть це прочитати, Так. і от наше нутро, грубо кажучи, подати уже крізь призму їхнього сприйняття їх же мовою, тому що ти її вивчила. Про експедицію. Про експедицію. Так. Ну, не всі пісні, які є на альбомі, вони з експедиції. Але це був дуже-дуже важливий момент, теж інший в моєму розумінні музики, взагалі не тільки фольклору. Я дуже довгий час, ти пригадала книжечку мого тата, це був збірник фольклорних пісень, він його отримав на День Незалежності України в 91-му році. І це були перші пісні, які я почала аранжувати. І в певний момент я зрозуміла, що дуже багато чогось мені не відкривається просто з записів, просто з нот навіть, ну взагалі не відкривається. І я вирішила поїхати, і я думала, я сяду на машину, поїду в село, і потім в інше село, і там мені всі все заспівають, засемплую. Ну, я там питалася у друзів з української громади в Берліні, які дуже активно теж просувають українську культуру і знають, і мають контакти. Тобто я теж якось так трохи запаслась контактами про всяк випадок. І вони мені дуже допомогли. Перший тиждень ми їздили з одного села до іншого, і там, ну, чи нікого не було, хто пам'ятає, чи була одна бабуся, вона сказала, я не хочу, я не буду. Ну, і це зрозуміло. Тобто це ж не перформери, це просто люди, які співають. І ну, чого б вони свій час марнували на мене. Ну, тим більше, що це не півгодини, це розгортається на 5-6 годин, чаювання, годування, і ну, тобто це неможливо потім спинити. Це цілий проєкт. Так. І тому потім я познайомилася з чарівною фольклористкою Іриною Федун. І вона взяла мене з собою, вона якраз вирушила подорожю на якийсь бойківський фестиваль, і там була така туристична поїздка, і вона сказала, тобі треба просто зі мною поїхати. І це було по різним селам в Карпатах, ми їздили, і вони розповідали теж і про села, і про церкви, і про той фестиваль. І я з нею дуже багато спілкувалася, і вона підвела мене до дуже багатьох сурсів, де можна, ну, тому що насправді дуже багато всього вже записано. Да. Особливо на західній частині України. Так. І я з нею досі дуже багато спілкуюсь, якщо там якісь тексти, ну навіть просто зрозуміти якісь слова, які дуже, ну, вони давні слова, і важко зрозуміти, про що. Вона дуже-дуже багато мені допомагає, і це дуже-дуже важлива людина для мене. Тому що я не фольклористка, я теж не фольклорна вокалістка. Тобто для мене ця музика є дуже важливою, центральною частиною моїх пісень, але ну, все одно це одна з кольорів, скажімо так. Так, з фарб. Я от коли почала слухати вже всі твої релізи в хронологічному порядку, я зрозуміла, що спочатку це був експериментальний джаз, без електроніки практично. Це альбом Home, який мені дуже насправді сподобався. Це ще й 22-й рік. Я розумію, що це дуже тотожно із тими подіями, які відбулися. Потім 23-й рік, я не знаю, як з такою продуктивністю можна робити альбоми, але там вже набагато більше електроніки, семплування, лупінгу. А той альбом «Утопія», від якого взагалі я тебе
виходить, впізнала, це вже конкретний такий електронний, з фольклором, з джазовими, з ф'южн-моментами. Рано, ой, 다시 또 나오아로, 다시 또 나오아로, 라도. Rano, ой, дай втору долони, дай втору долони, раду. Кохайтесь. Кохайтесь. Кохайтесь.
така еклектика, але ну, насправді от це той коктейль, який я обожнюю. Мені здається, хтось почув мої думки і просто їх матеріалізував в твоїх релізах. Я навіть Жені про це казала. І цікаво, що Женя чомусь відчув в цих мотивах чомусь африканські якісь ритми, хоча я їх не чую. Вони там є. Але уже потім, я коли готувалася, зрозуміла, що ти багато часу приділила джазу, який, ну, по суті, від афроамериканського фолку походить, і всі ці ритми, і ти розуміла, що в тебе є свій фолк, так, який також не менш музичний, а може десь і більше, і ти всі ці складові вже зміксувала, і вийшов отакий, ну, супер коктейль, як на мене. І от питання до того, що, наприклад, той перший альбом, він конкретно джазовий, з німецькими музикантами, які грають вже те, що ти написала, на бекграунді, ну, по суті, українських пісень, дуже рідких, дуже дивних, контекстних. Але як тобі відчуття них, ясно, що вони грають твою авторську музику, але як ти сприймаєш те, так, їхній підхід, тому що він там впізнаваний, ну і це дуже цікаво. Чути це, ну от можна одразу почути і зрозуміти, ну це точно не наше прочитання, і це класно, що воно таке є. Як ти, от як ви в процесі це готували, як вони це сприймали, ну тому що це виклик, вони не розуміють, напевно, там якихось таких мелодійних, ну десь, ну я думаю, що такі музиканти точно все розуміють, але для них це все одно трошки нове, напевно. Це було нове для них. І це був, ну, дуже довгий процес. Ми почали разом грати вже в 15-му році. І в 16-му випустили якісь перші пісні. І перший альбом насправді не «Home», а «Дикий лис». Але він вийшов в 20-му році посередині ковіда, і ніхто про нього не дізнався. Його немає чомусь на майданчиках, його, ну, це на іншому лейблі він вийшов, і тому він такий загублений. І я нещодавно його знову відкрила і послухала, і мені так жалко стало, що він зник. Ну, якось він так... Ми його так випустили в нікуди. Так, на жаль. Ну, можливо, час зробити ререліз. Так, напевно. І буде класно. Так. І тому, ну, ми разом граємо вже дуже довгий час. І я думаю, що для мене найважливіше, коли я граю з іншими музикантами, щоб вони якось мали таку якість характеру, навіть не в музичному сенсі, що там має бути дуже високий музичний рівень, це ясно, але навіть просто якась така відкритість, зацікавленість в чомусь, чого там, де вони, може, не суперкомфортно себе відчувають, але їм цікаво, і вони відкриті до того, щоб створити щось нове разом, а не просто так, типу, підіграти чимось, що їм комфортно, що вони знають, що вони вже дуже довгий час грають. І це просто, ну, друзі мої, вони... І ми дуже багато концертів відіграли, і якось, ну так, це був дуже довгий процес. Я, звісно, розказую дуже багато про контексти пісень, я думаю, що вони всі дуже душевні люди, хлопці, які зі мною грають. І вони якось так переймаються, і вони намагаються, правда, це якось найкраще так підсвітити. Іде Господь, що може більше чогось бракує. Задумався Господь творить, та й собі міракує. Треба йому допомочі товариша дати, щоб було кому в смутку його розважати. Не кішиться, але не сам найповеселіє, а не дружина його мила, теплом його гріє. Я от багато стикалася в твоїх словах про те, що, наприклад, між піснями в тій самій Німеччині, наприклад, про війну дуже треба фільтровано, обережно говорити. Я от пам'ятаю, я дивилася інтерв'ю Лелеки, яка, ну, також чимось дуже схожа, що вона з Берліну, і джаз, і електроніка, і Donbass Girl, ну, також оці всі лайф-лупінги, тобто, ну, це такий новий рівень артисток, і ти розумієш, що, ну, можна вже відпочивати, сидіти на песі і просто слідкувати за релізами. Ну, дівчата, ви крутезні, і я вважаю, що це щастя мати взагалі в одному просторі в один час таких артисток, які працюють от з нашою етнічною складовою. І це не те, що не вульгарно, не повторювано, це просто ідеально, унікально. І, ну, дяка за те, що ви транслюєте це світові.
Але от питання дійсно, і вона про це казала, і в тебе я це прям відслідковувала, що якщо це збір там на зброю, ну і по собі, по наших черіті-турах ми також знаємо, що от там тактична медицина окей, там дрони не окей. І це вже можна там якимось чином, хоча ні, зрозуміти. Але ну от як, чи змінилось це із тим, що війна все-таки наближається? І чи став цей воєнний контекст менш обтяжуючим для дуже спокійної публіки, чи менш це їх тригерить? І чи відчувають вони це наближення того шоу, в принципі, про те, що ми казали із самого початку, будь ласка, бо буде пізно. Чи відчувають вони оце вже пізно? І чи, в принципі, всі чекаємо до останнього? Ну, я досі розумію, звісно, що коли я говорю на тему війни, то я маю це робити так мовою, Отого ментального яку вияву. люди розуміють, які вони сприймають, яка їх не лякає, не шокує. І тому, тобто, контент той же самий, але просто так запаковано, що ну, все одно до них доходить, що важливо. Я маю якось це продумувати, щоб це реально дійшло до людей. А водночас я думаю, що так, змінилося ставлення до зброї, до підтримки. Тобто, тому з одного що люди боку всі втомились, але з іншого боку ніфіга не втомились. Ніфіга не втомились, вони розуміють, що це приближається, але це дуже залежить від саме з якою ком'юніті ти спілкуєшся. Чи це люди начитані, в якому інфопросторі вони знаходяться, тому що, на жаль, дуже багато було зроблено пропаганди століттями. І проти цієї пропаганди треба зараз нашу інформацію якось. І це доволі складно, але люди, які відкриті до того, щоб трохи переміняти якось ці заїжджені свої штуки, вони потихеньку розуміють. Навіть люди, які пацифістами себе вважають, вони навіть прямо це кажуть, що я взагалі-то такий, але я вважаю, що зараз треба. Тобто є такий процес Я теж. читала таку думку цікаву, що якщо 3 покоління виросли в мирі, ну, в принципі, не то, що там в мирі, в комфортних умовах, то виходить, що суспільство не обороноздатне. Ну і, в принципі, ми це бачимо прям дуже конкретно. І от таке питання. Якщо в тебе є гастролі, насправді, по всьому світу, в тебе дуже багато виступів, це Австралія, це Європа вся, це дуже багато по всіх континентах, насправді, виступів з дуже класною, творчою, складною музикою і від того ж, звісно, що і дуже свідомою аудиторією. Навіщо тобі кар'єра в Україні? Ну, грубо кажучи, це дуже грубо зараз звучить, але ти все більше тут проявляєшся, приїжджаєш, тебе, слава Богу, вже починають запрошувати хедлайнерами на дуже важливі події, про які ми не можемо сказати, які будуть цього літа. Але ти хочеш тут бути також більш відомою, чи ти взагалі хотіла би тут базуватись? Як ти себе бачиш от в цьому? Коли є вся світова сцена, грубо кажучи, навіщо Україна? Це частина мене. Ну, насправді, коли люди мене це питають, я не знаю, що на це відповісти, тому що для мене це настільки важливо, настільки логічно, і настільки, що я навіть маю собі якось подумати, тобто для мене це настільки натурально, що я навіть не знаю, що відповісти. Для мене це дуже важливо, тому що, і взагалі це неможливо порівняти, коли, звісно, я там розказую про що пісні, люди якось проникаються, вони відчувають, і музика до них доходить, навіть якщо вони ні слова не розуміють. Але все одно, коли перед тобою стоїть аудиторія, яка розуміє слова, яка знає контекст пісень і починає умовно через якийсь віртуальний вогонь стрибати, коли пісні на Купала йдуть, це не порівняти. Мені здається, наші люди ще відчувають якийсь оцей код, який навіть можна не розчути ті слова, але відчути в мелодії, от в цих якихось мелодійних ходах, які десь резонують глибоко. Ти навіть ще не зрозумів, що відбулося, але ти вже це відчув. Так, і зі мною теж таке трапляється, тому що ця музика, вона вже така стара, така давня, і вона досі існує, досі живе, і якось це навіть не про те, що
я там щось встала і заспівала, а просто несеться якось ця пісня, і вона доходить до людей. І це щось дуже особливе. І якось це створюється такий дуже особливий простір, там, де так багато позитивної енергії, так багато любові. І це неможливо порівняти ні з чим іншим. У тебе, я знаю, що все одно зараз є оця програма сольна з лайф-лупінг, всіми цими купою девайсів і сольним співом, де ти все це семплуєш, використовуєш, і так, як ти виступаєш сьогодні у нас на Фабричній, але ще є лайв-проєкт чисто джазовий, я правильно розумію? І ви виступаєте і так, і так. І як ти більше зараз себе відчуваєш, і яких гастролей більше, і де, і як це, на що більше ти відчуваєш відгук аудиторії і себе? Це два дуже різних проекти. Я розумію, що це різні такі полюси. Так, їх складно порівняти і сказати, що мені відгукується більш чи той, чи інший, тому що це в обидвох випадках моя музика. І я люблю... Вони відрізняються, напевно, найбільше тим, що коли я граю з квінтетом, це спільне щось, тобто там дуже багато реактивності, імпровізації, інтерактивності. І мені треба бути дуже відкрито до того, що кожен там вносить свою частину до того, щоб музика так прозвучала. І це треба якось теж віддати частину контролю, що не все, що звучить, воно проконтрольовано мною. І це гарний квест, насправді, інколи, тому що я зрозуміла, що коли іноді хочеться все проконтролювати, особливо коли в різних сферах цей контроль його немає, то це гарне таке заняття в тому, щоб відпускати трохи. Типу як психологічна практика, як зменшити обсесію контролем. Я це розумію. Так, а в сольно нам навпаки, що це класно, що все, що я хочу послухати, воно так і відбудеться, тому що я це вирішую. Але з іншого боку, там в сольній програмі теж дуже багато імпровізації. Тобто щось відбувається тільки в цьому конкретному перформансі. В цьому моменті. І треба ж якось інспірацію цю черпати. Немає нікого, хто б там щось підстучав, і ти така, гарний ритм, я зараз його підхоплю. Такого немає, і тому це теж, воно може бути виснажливо, що весь аутпут, він з однієї людини має йти. Я розумію, що взагалі one-man band – це таке також явище, в якому людина був якийсь пік, прямо, як правило, там ще вуличних музикантів, які семплували саме себе. Я думаю, що дуже багато хто з такого, з широкого загалу, хто не занурюється в естетику і специфіку саме такої музики, як твоя, вони все одно розуміють принцип того, що ти наспівала, записала, поставила, зациклила. Це я зараз пояснюю для тих, хто, наприклад, ніколи цього не бачив і буде бачити оці твої виступи наживо сьогодні у нас. Для мене це велике щастя, що взагалі таке можливо на Фабричній, тому що можемо в погребі записати Отоя зі своїм репом, можемо Джамалу з Кримом, з етнічними музикантами, можемо записати Юріну зі своїми дівчатами в такій більш автентичній манері, а можемо показати людям, які ніколи, можливо, такого не бачили, і навіть у них немає можливості до цього наблизитися, побачити, як от відбувається таке диво насправді, тому що всі ці кнопочки, шнури, проводи, процесори, вони одну людину наживо одразу в 10 ракурсах показують, як на мене. І це я хочу так підготувати, напевно, трохи до того, що ви побачите, що це не просто якийсь комп'ютер, з якого йде фонограма, а ти наспівуєш. Це не діджей-сет в жодному разі, це не діджейська історія. Тому що багато все одно хтось розуміє, що це діджейська історія. Ні, це та електроніка, яка відбувається отут, і семплування наживо в моменті, нашаровується. І відбувається таке, як типу студія, яка працює від однієї людини одночасно в лайф-режимі. І мені здається, те, що це тут можна буде побачити наживо, це велике моє щастя, що і для такого дива, насправді, музичного, аудіофільського, яке мене надзвичайно надихає, знайшовся куточок на Фабричній зі столом, під який підкладена цегла, тому що ми дійсно в будинку тут постійно придумуємо, як ще його розкрутити, і він на це відповідає. І
Я вдячна дуже тобі, що ти приїхала з виступом до нас. Спеціально я хотіла ще все одно такі загальні питання.
Звісно, ну просто твоя думка. От як ти думаєш, коли все завершиться, повернуться люди в Україну, ті, що виїхали? Ну, тобто, понятно, що хтось повернеться, хтось не повернеться, але от зі свого кола я розумію, що все більше людей нині повертаються, хто там 4 роки протримався, і здається, вже ну все оброс там всіми цими документами, історіями, але якась така тенденція чомусь саме зараз повертатись. Як думаєш, як це відбудеться? По твоєму відчуттю, по тому, що ти бачиш, ти все одно бачиш очима ззовні. Як ти взагалі оцінюєш це? Це дуже складно сказати. Ну, це, звісно, залежить від індивідуальної Обставин, ситуації звісно, людей. Але я думаю, що дуже багато хто хоче повернутися. Я теж це так спостерігаю. Ну, і я хочу повернутися. Ти би навіть. хотіла? Ну, а я вже давно виїхала. Так? Тобто, Ну, ти живеш все своє свідоме життя з 13 років. Ну, з 13 років, так. Це дуже довгий час. Ну, я не знаю, це кожного разу, коли я їду з Києва чи їду з України знову до Берліна, там, де я зараз живу, я розумію, що ну, немає такої Ганни, як тут. Угу. Тобто є певні риси мого характеру, як я спілкуюся з людьми, як я знайомлюсь з людьми, як я заходжу в різні компанії. Ну, немає такої людини за кордонами України. Угу. І це, прекрасно чи сумно, я не знаю, але воно так є. Воно так є. І тому я дуже розумію всіх людей, які хочуть повернутися додому просто. А скажи, взагалі слідкувати за всім тим, що відбувається тут, маючи, звісно, тут серце і рідних, і друзів, страшніше з-за кордону? Тому що коли ми, наприклад, на гастролях, в турах, і тут обстріл, я там просто в шоці. Тут обстріл, я його не помітила, тому що заснула. Ну, і багато хто так. Тобто, що це чомусь, зрозуміло чому, але на відстані сприймається набагато більш трагічно, важко. Ну, не всіма, знову ж таки, але тим, хто тут з серцем, а хто не попрощався, якби повністю. Звісно, так. Це, по-іншому сприймається. Ну, і навіть коли я приїжджаю, то спочатку так трохи страшнувато, а потім, добре, я краще посплю. Угу. Ну, тобто це, я думаю, що це страшніше. Я не знаю, це дуже складно порівняти. Чи страшніше, це страшно по-іншому може якось. Тому що ти на відстані і ще, і таке відчуття, що, а ти тут, у тебе все добре. Тобто, ти можеш виспатися. Це ще, якби за це завжди сумління, соромно, якесь. Так. Минулого року ми у всіх гостей питали, як звучить українська музика в 25-му році, і були дуже класні, вичерпні, цікаві, доповнюючі відповіді. В цьому році в нас інша рубрика, і я питаю про те, який меседж, по-твоєму, Україна несе світові в 2026 році. Це може бути думка довга, це може бути багато речень, це може бути одне слово. Для мене це одне слово, і воно звучить всупереч. Воно звучало в 22-му, і в 26-му воно звучить ще більш міцно. Андрій Хаят, який був до тебе, він сказав, що світ не розуміє, що Україна – це стримуюча мембрана. І це якось так він красиво сказав, що прям і мембрана, і стримуюча. І я прям так це уявляю, і так наживо. От до тебе в мене особливе питання, тому що ти трошки бачиш, принаймні ти можеш одягнути оті окуляри, які бачать нас ззовні. І мені здається, зрозуміти, відчути, от який меседж Україна зараз несе світові, котра спочатку була на всіх шпальтах, ясно, газет, потім від неї дуже втомились, потім забули, бо почалося 10 тисяч інших воєн, але все одно Україна знову виринає, і це як супергероїчні вияви, як неймовірне українське мистецтво, яке стає популярним за кордоном, театр, мода, музика, спорт, знову ж таки, як і шалена втома від того, що так ви зі своїми зборами з усіх з**ли. Але з іншого боку, це також і оце постійне розуміння, мені здається, яке вже трошки почало доходити про те, що, а може, все-таки треба було прислухатись у 22-му році до того, що ми всі тут прокламували.
От меседж, слово, думка. Треба слідкувати за Україною, за прикладом України. Не відморожуватися. Не відморожуватися і вірити насправді нарешті всьому тому, що говорилося роками. Угу. Я думаю, що люди дуже зараз Типу почали вони прислухатись. бачать, вони нарешті. починають прислухатися, і починають розуміти, наскільки важливо те, що робить Україна для Європи, для світу, і вони починають підтягуватися і шукати експертизу, і вчитися, і це така лідерська країна з усіх сторон, мені здається. І мені здається, що люди, які шарять, вони розуміють це. Ти знаєш, я таку, знову ж таки, наостанок скажу, я знаю, що в тебе потяг за кілька годин, а мені треба в Київ в садочок за дітьми. Тому я, знову ж таки, таку думку цікаву знайшла, і вона мені дуже резонує, що Україна живе майбутнім. Так. А світ живе минулим. Про Рашку я мовчу. Це взагалі я ніяк не оцінюю, тому що ця країна живе просто деструктивом, як на мене. Наприклад, Америка. Make America great again. Тобто знову повернутися в минуле. Європа також намагається встриматись, принаймні, от все те, що за оцей типу якийсь ефемерний спокій, якого ясно, що вже ніколи не буде. А ми от в цьому хаосі, в цьому трагізмі, в цьому жаху війни великої живемо все одно перспективою, хоча б для наших там онуків, вже я не кажу для дітей, створити і зберегти, сплекати щось краще. І мені здається, це нас вирізняє і просто ставить на шальку терезів, яка просто пробиває дно в тому, де вона стоїть. І мені здається, що і всі митці, які тут, і всі митці, які поза Україною, які несуть цей меседж, особливо мовою менталітету, до якого звертаються, роблять велике діло, велику справу. І культурну дипломатію недооцінити неможливо, тому що величезний важливо, збір, інформування та просто підтримання оцього вогню свідомості якоїсь, інформативність. Це все на плечах артистів, насправді, драматургів, тому що ясно, що почувши пісню, ти набагато більше можеш відчути, ніж почувши щось розкаже. А особливо, якщо це політик на якійсь конференції, в якій просто відбувається якесь криве дзеркало, як на мене. Тому тобі дяка за те, що ти продовжуєш нести українськість поза Україною і в Україні також, за те, що ти дала можливість фольклору зазвучати ще такою мовою, таким процесом живого виконання. І мені здається, що як використання українських народних інструментів в неочікуваних аранжуваннях і ракурсах дає їм можливість жити далі, так само і використання українських традиційних, автентичних, рідкісних, давніх, древніх пісень в новому прочитанні також дає можливість цьому прорости далі і, напевно, ще більш підживити нас тут. Дякую. Дякую, Нато. Я теж хочу подякувати тобі за Фабричну 12. Це прекрасний спейс. І мені здається, що це щось дуже особливе, коли така мисткиня з таким іменем, з такою харизмою і з таким ком'юніті, що вона приводить в цей спейс артистів і якось створює цю ком'юніті. Це дуже багато випадків, коли люди вони досягають дуже багато всього, і вони це просто тримають. І це так важливо, що є люди, які це якось так, вони просто хочуть, щоб музика звучала. Я сподіваюся, колись в мене буде нагода так теж. Я сподіваюся, буде. Передавати і цей досвід. Насправді це вперше, коли Берлін їде в Чернігів. Так. Клас. Дякую. Дякую, Нато.